вибухівки, вогнепальної зброї та боєприпасів виявили в селищі Новотроїцьке, що на Маріупольському напрямку. Військові не відкидають можливості використання цієї зброї диверсантами, зокрема для терактів у людних місцях, адже в Новотроїцькому розташований контрольно-пропускний пункт з окупованими територіями. Знайшли арсенал в одному з покинутих будинків. Виявили протитанкові та протипіхотні міни, тротил, електродетонатори, ручні гранати, гранатомети і навіть протитанкову керовану ракету. Вся зброя російська з відповідним маркуванням. Звичайно, ми можемо тільки уявляти, скільки, можливо, життів, здоров'я людей врятувало те, що ця знахідка була оперативною і вчасною.